В Україні рівно 8:00, на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. На Донбасі за минулу добу 7 обстрілів. Зокрема, із заборонених калібрів бойовики з потужних мінометів атакували позиції українських військових поблизу селища Кряківки, а неподалік Павлополя та хутора Вільний. Застосували гранатомети і стрілецьку зброю. Армійці мусили відкривати вогонь у відповідь, ніхто з бійців не постраждав, повідомили в штабі. А за даними розвідки, 2 окупантів знищено, 3 поранено. На черговій зустрічі в Мінську російська сторона вкотре відмовилася говорити про обмін заручниками. Про це повідомила представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. На пропозиції Києва передати російських ув'язнених в обмін на українських бранців – жодної реакції. На думку Геращенко, така позиція росіян пов'язана з очікуванням президентських виборів в Україні і сподіванням на зміну влади. У Миколаєві біля будівлі суду напередодні розстріляли подружжя. На відео з камер спостереження видно, як зловмисник з рушницею підходить до пари і холоднокровно розстрілює людей в притул. Жінка померла на місці, її чоловік згодом у кареті швидкої. Нападника затримали. Це місцевий житель, який заборгував подружжю 40 тисяч доларів. І суд ухвалив рішення не на його користь. Поліція також затримала сина стрільця і з'ясовує, чи знав він про наміри батька. Особа, яка вчинила даний злочин, була затримана на місці пригоди безпосередньо після вчинення одним з співробітників Інгульського відділу поліції, який проїжджав мимо, побачивши цю подію, затримав цю особу. І встановлено, що він не визнає цей борг, і тому після судового засідання, коли вони вийшли на вулицю, в них відбувся конфлікт між собою. Україна повністю забезпечена вакциною проти кору, а на складах Міністерства охорони здоров'я є ще 400 тисяч додаткових доз. Про це заявила Уляна Супрун і анонсувала до вакцинування школярів. Очільниця МОЗу зазначила, щеплення – це єдиний надійний спосіб уберегтися від недуги. В нас люди хворіють, бо вони не вакциновані. Нема ніякої іншої причини. Бо як ви знаєте когось, що захворіли на кір, ви повинні піти до свого лікаря і бути вакциновані, довакциновані. Вакцини є безпечні. Це є вакцини виробництва в Сполучених Штатах і Бельгії. Вони безпечні, вони використовуються роками, і вони є безпечні. Ми минулого року вакцинували майже 1 мільйон людей, не було ніяких побічних ефектів серйозних, не було ніяких смертей. У Вінниці вже почали масове щеплення проти кору в школах і дитсадках. Проводять його безплатно за заявами батьків. Якщо в навчальному закладі зголоситься принаймні 20 охочих, туди приїздить мобільна бригада лікарів і вакцинує дітей. Вихованців дошкільних установ щеплять за обов'язковою присутності батьків, а учнів – довільно. Наразі таку процедуру провели вже у 8 школах міста. Завалиться чи ні, це питання уже не перший рік турбує мешканців одного з будинків у Івано-Франківську. Триповерхова споруда, яка до того ж є пам'яткою архітектури, розсипається на очах. Півроку тому тут загинула жінка, під її ногами обвалився балкон. Будинок визнали аварійним, та попри небезпеку, люди живуть досі у ньому. Воно все тріщить, сталь провисла повністю. Тако, якщо дивитися на середину, вона вигнута посередині. Брат минулого року шпаклював, але вже далі пішло тріщинами. То в ремонт навіть і без толку робити. У двокімнатній квартирі Любові Волошин тріщини всюди. На стінах, стелі, навіть на підлозі. У цій оселі мешкає вона, чоловік, 4 дітей, батько та брат. Холодно постійно, бо ті тріщини видуває, все тепло. Останніми місяцями то все трясеться, просто трясеться. От стоїш на підлозі, і буває так, що 2-3 години воно так ходить ходуном. Така ж ситуація і в решті квартир. Люди розповідають, їхній будинок зведений на початку 19 століття і є історичною пам'яткою, але роками його ніхто не ремонтував. Минулого літа тут обвалився балкон разом з 87-річною мешканкою. Жінка загинула, а кілька тижнів тому будинок знову почав тріщати по швам. Рятувальників люди викликали просто посеред ночі. На місці було прийнято рішення про тимчасове відселення
проживаючих сімей з даного будинку. Один із готелів міста Івано-Франківська, якась частина мешканців не захотіла йти звідти. Любов Волошин разом із сім'єю переїхала до готелю та вже наступного дня повернулася додому. Адже в номері ані їсти приготувати, ані води набрати. А тут інша біда. В аварійній частині будинку відрізали газ. Проте люди живуть і далі, бо їхати не мають куди. Я вже всі кабінети обійшла. Ми самі маємо все знайти, всі, розумієте, все принести на тарілці. Розумієте, ми маємо самі, це наше власне життя, знаєте, ми зацікавлені за своє власне життя, більше ніхто. А ось чиновники запевняють, ремонтувати будинок не їхній обов'язок. Він хоч і є пам'яткою архітектури, але не комунальна власність. Ми сказали людям, що від вас ви маєте можливість шукати, будь ласка, для себе інвестора. В межах чинного законодавства відповідні подальші дозвільні документи інвестору місто готове на швидший час надавати. Інвестора люди знайшли. Одна з будівельних компаній погодилась провести реконструкцію, а людям допоможуть придбати квартири. Тепер слово за чиновниками, які мають погодити проект. Жанна Тучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. На Балканах лютує грип. Найбільше постраждали жителі Хорватії. Там унаслідок хвороби загинуло 45 людей, ще майже 29 тисяч недужі. У Боснії та Герцеговині грип забрав життя 16 пацієнтів, а у Чорногорії за останній тиждень померли 5. Більшість із них – це люди середнього та літнього віку. Попереднього тижня на карантин також закривали школи у Румунії, а в половині областей Болгарії оголосили епідемію. 45 тисяч домівок у передмісті Сіднея без електрики внаслідок аномальної спеки. Не освітлюються також автошляхи, струм зник в одній з місцевих лікарень. Останні кілька тижнів температура тут сягає 40 градусів за Цельсієм. За прогнозами синоптиків, спека протримається до кінця квітня, а від високих температур потерпатиме 70% території країни. А у Південній Африці виснажлива посуха загрожує дитинчатам фламінго. Висихає гребля Камфорс – одне із небагатьох місць, де розмножуються рожеві птахи. Сотні знесилених крилатих волонтери вивозять до спеціальних притулків у Кейптауні. Там за ними доглядають ветеринари. У Варшавському зоопарку працює клініка для птахів. Другий шанс на життя тут дають пернатам, які без людської допомоги не вижили б. У пташиній лікарні проводять навіть складні операції. Як рятують пацієнтів, дивіться далі. Тут, у спеціально обладнаній лікарні при Варшавському зоопарку, поранених та хворих пернатих рятують від неминучої смерті. Щороку сюди потрапляє майже 6 тисяч пацієнтів. До нас прибувають птахи, які постраждали від рук людини, потрапили під колеса авто, уражені струмом від електричних стовпів. У нашому реабілітаційному центрі пернаті отримують другий шанс на життя, адже вони на це заслуговують. Найчастіші пацієнти – качки та лебеді, які ковтають гачки для риболовлі. Усіх хворих птахів доправляють до спеціальної кімнати очікування. Вона відчинена 24 години на добу. Потім ми переносимо пернатих до медпункту, оглядаємо їх, перевіряємо їхній стан. Чи мають вони якісь відкриті рани, чи потребують негайної допомоги. Якщо так, то відразу оперуємо. В клініці є кілька операційних. Вони пристосовані для будь-яких птахів. Там можна прооперувати і маленького горобця, і великого лелеку. Далі пернатих відносять на реабілітацію до спеціальної палати клітки. Пацієнтів годують індивідуально підібраним поживним кормом, щоб ті швидше одужали. Наша мета – відпустити пташок у їхнє природне середовище. Але щоб це вдалося, птах має повністю одужати. Ми мусимо створити правильні умови, щоб він почувався в безпеці, щоб усі його рани загоїлися. Та не всіх пернатих навіть після тривалого лікування можна відпустити на волю, кажуть лікарі. Наприклад, лелекам, уражених струмом, часто ампутують деякі частини тіла. Тому далі самостійно жити вони не можуть. Їх залишають у зоопарку або віддають у заповідники. Та навіть повністю здорових птахів відпускати складно. Цей процес нелегкий. Ми повинні відшукати ідеальне місце, знайти біологію пацієнтів і пору року, коли його відпускати. Багато залежить від того, перелітний це птах чи ні, і яку погоду він любить. Щороку дедалі більше крилатих пацієнтів потрапляють до клініки. Пташина лікарня здатна обслуговувати до 2000 пернатих на рік. Але торік тутешні ветеринари вилікували їх утричі більше. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами.